Так, скажіть, будь ласка, хто ви є? Я спостерігач Івано-Франківської федерації футболу. Мені доручили взяти, як це називається, внесок чи штраф за невихід юнаків. А як вас звати? Ярослав Кобиляк. Ярослав Кобиляк, так. А що питання? На підставі чого? Виконавчий директор ФК «Карпат». Ще раз, будь ласка. Мене звати Андрій Романович, виконавчий директор ФК «Карпат». Передаю штраф наглядачу чи спостерігачу 2000 гривень. Так. Рахуємо. Ми мали платити штраф за юнаків з ігрою «Долина». Надіюсь, що нам знову не дадуть 500 гривень або 1000. Однозначно, ви визнаєте, щоб я передав у федерацію, а вам квитанцію... Перерахуйте, будь ласка, на відео гроші. Там 2000 гривень має бути. Ні, за гроші треба рахувати. Я не хочу цей програм... Відійди, а відійди. Ні, ну ходіть разом, рахуйте. Ми нічого не боїмося. Так. Куди їх ховати? Та це нам не треба. Ну, значить... Я, значить, ФК «Карпати» перед федерацією... По просьбі. Своє зобов'язання виконане. По просьбі федерації ви передаєте. Я передам. Я не передаю, я оплачую штраф. Ну я передам, щоб там у федерації все зареєстрували. А вам зробили питання. До слова? Все, так. Зрозуміло, а чому така підстава стала, що іменно в цей момент передавати перед герою чи штраф? Ну, я не знаю, чим. Я б хотів сказати як. У нас Василь Васильович Сікора дуже на нас насів і сказав, що інакше він не проведе цей матч. Тому я і Олександр Вікторович, президент нашого клубу, що хочу сказати. Тому так нас вже пресують, так нас затягнули, що ми вже не маємо виходу куди. Хотів би ще наголосити торг, це хай йде, що половину команд ще навіть внески не оплатили. Ну, я хочу свого боку сказати. Це би я все сказав, що хотів. Десь поважати колумиї, вийти з цього такого неприємного ситуації по відношенню до вас, на вашу думку. Ну, не думаю, що федерація дуже прийнято до вас ставиться. Звичайно, є якісь непорозуміння, то, що було на стадіоні, на футболі, але... Все буде добре. Я думати, що це так комусь закладено було поступити. Але у всіх випадках треба все одно поводитися по-людськи і болівникам також, бо я мав можливість там бути, бачити. Просто десь теж болів. Ну, така якась нюанс. Але я за те, що коли ми...